метою проекту Фундації прав людини «Голе жінки має силу» є встановлення в суспільстві гендерної рівності, зокрема створення простору для повноправної участі жінок, у тому числі з непідконтрольних територій України, у вирішенні питань, пов'язаних з побудовою миру та встановлення безпеки на національному рівні. До цих процесів намагаються долучити якомога більшу аудиторію людей за допомогою громадських діячів, журналістів, художніх виставок, драматичних театрів, вуличних вистав, відеоблогів та інших арт-формувань. Тож участь у круглому столі взяли як студенти факультету журналістики, так і журналісти з досвідом. Научіть молодіж висказуватися, піднімати важливі проблеми, щоб ви були услышані. И эти проблемы, чтобы услышали люди во власти, активисты, и чтобы мы могли общими усилиями решать какие-то проблемы. Я бы хотела, чтобы вы были лидером общественных мнений, и вы знали, что нужно подавать качественную проверенную информацию. Особливим гостем круглого столу стала Муміне Салієва, правозахисниця, жінка політичного бранця Кремля, Сейране Салієва, активістка громадського об'єднання «Кримська солідарність» та студентка-магістр кафедри журналістики. Вона розповіла про себе, про те, як стала правозахисницею у Криму і чому так важливо відстоювати права людей. Коли в 2014 році відбувалися геополітичні змінення, Крим плавно став перетворюватися в неку сіру зону. И первостепенно это было связано с тем, что профессиональные медиа буквально были выдворены из Крыма, и миссию освещения, информирования, а также передачи важной информации для профессиональных СМИ взяли на себя обычные люди, которые не были по образованию журналистами. Первыми в числе гражданских журналистов, которые освещали на своих социальных страницах все происходящие акты давления, натиска, со стороны России в Крыму взяли на себя я и мой супруг. И на сегодняшний день гражданская журналистика – это живое явление в Крыму, которое развивается и, думаю, будет иметь дальнейшее развитие, но при этом, безусловно, необходимы и профессиональные навыки. Крымско-татарский народ за эти годы консолидировался, и каждый удар, который он получает в виде арестов, преследований, похищение людей, он только сплачивает людей. Поэтому на сегодняшний день народ активно помогает мне и другим семьям политических заключенных, которых более 60 в Крыму. Я хочу рассказать свою личную историю, чтобы присутствующие коллеги, друзья и те люди, которые уже стали для меня друзьями, они на моем личном примере увидели, как из полезных людей социума делают террористов, экстремистов и навешивают различные клише, тем самым ведя борьбу с мирным крымско-татарским сообществом, которые ментально являются благородным народом. Такі зустрічі дають можливість відкритого діалогу з європейськими медіаекспертами, що в свою чергу сприяє напрацюванню єдиних принципів формування якісного медіапростору та механізмів у вирішенні питань, пов'язаних з дотриманням прав людини.